Надія Іванова, депутат Миколаївської обласної ради, голова постійної комісії з питань культури, науки і освіти, сім'ї та молоді і спорту. У 2016 році перемогла у конкурсі «Городянин року» в номінації «Благодійність і соціальне партнерство». Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що так рано до нас завітали. І я так розумію, ви полюбляєте зранку вставати. Ну, взагалі-то аграрії, сільські люди зранку рано встають. І є така звичка, дійсно, що о 6-й ранку я вже на роботі. Яку роль відіграють органи місцевого управління в житті громад? Найважливішу. І сьогодні в зв'язку з дієвою реформою децентралізації, я вважаю, що вона найвдаліша сьогодні, бо дійсно влада не тільки номінально, а влада і в тому числі і кошти, і розпорядження цими коштами переходять на місця. І я сьогодні бачу дійсно насправді в дії для людей приближено до місцевості, до кожного цю реформу, бо освітлюються села, ремонтуються освітні заклади, заклади культури і клубного типу, і бібліотеки, і підтримка спорту йде, і інфраструктура розбудовується на селі, і це дуже важливо, бо кожен відчуває на собі. І те приємно, що коли збираються вже громади, є депутат майже від кожної вулиці, який розуміє, що то його сусіди, то його родичі, що він тут живе, він вболіває. Кожен за свій населений пункт, за своє село, за ПГТ своє, районний центр. І він розуміє, що тут він живе, жити йому, його дітям, онукам. І вболіває за, ну, навіть всі дрібнички, які можуть бути, і дуже таких питань піднімається, і планування вже геть зовсім інше, громада сама вирішує першочергові, другочергові завдання, планує на рік, на два будівництво, ремонт і таке інше. Сьогодні радію з того, що почалось ремонтуватись те, що багато років, багато по 40 років і більше, як з часів, коли було побудовано, не бачило капітального ремонту, і сьогодні це робиться. Я розумію, що не все одразу, але бачачи, які дійсні перетворення і скільки зроблено, і розуміючи, що деякі громади там трошки їм вже 2 роки, але таких небагато, 1,5 роки, і тільки будуть створюватися, і розумію, що за такий невеликий проміжок часу зроблено стільки, скільки, на мій погляд, за 20 попередніх років не зроблено. А є, ну, звичайно, на місці воно ж видніше, що їм потрібно, що їм потрібно, на що першу чергу звернути увагу. Ну, при старій системі комусь з Києва було видно, що треба в якомусь селі зробити першочергово, чи в якому селі, чи в якому районі, чи в якому місці району означено невеличких. Тобто, а зараз на місцях вони бачать, планують бюджет, вони вже переймаються питаннями свого бюджету, вони переймаються питаннями наповнення цього бюджету. І задумається, що не все задумається, так просто. І одночасово починають рахувати все, починають рахувати і надходження, і витрати, і все, акумулюючи все, плануючи все, і вирішуючи разом з громадою. Тобто, дійсно, сьогодні громада за рахунок своїх депутатів місцевих отримала такий речах, важель дійсного місцевого самоврядування. Як співпрацюєте з ОТГ? Дуже плідно співпрацюю, є багато питань, бо є місцеве самоврядування, це і районні ради, і обласна рада, є багато програм обласної ради, є багато питань, на які треба звернути увагу, є багато програм обласних, які направлені на те, на співфінансування, в тому числі виділяють кошти і ОТГ, і обласний бюджет, і це все складається в якісь великі
такі гарні проекти. І скажу, що в себе в районі, там де живу, працюю, у Вітовському, дуже тісно, плідно співпрацюю з Галицинівською ОТГ, з Воскресенською ОТГ. На жаль, Воскресенська ще не дооб'єднана до плану, але вони стараються, намагаються, дуже багато освітлення, дороги. Можу перераховувати те, що зроблено за цей невеличкий проміжок часу. Дуже так, підтримка важлива, підтримка і матеріальна, і моральна підтримка, і в співпраці, і підштовхує, іноді підштовхуєтеся, іноді радимося один з одним, з головами, з депутатами, і це є комунікація. Є ті питання, які я можу як, ну, не як депутат, а як директор підприємства власним коштом закривати, бо є такі речі, на які, ну, це більш адресна допомога якимось жителям села, щось таке, на ще, ну, неможливо з бюджету, зрозуміло, виділити достатньо коштів, і підключаємося в багато-багато вирішення питань жителів громади. От щодо питань, от ви переймаєтесь питаннями культури, освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. Ці сфери завжди недофінансовані, завжди не вистачає коштів. Які питання, можливо, потребують от нагальної уваги, а які, можливо, багато-багато років не розглядалися, а от зараз саме вдалося, дійшли до них руки? Ну, питання дуже таке глибоке. Ну, якщо хоча б в одній сфері. На різних рівнях розглядати, тобто є заклади культури, спорту обласного рівня. Всі не знають, якого вони були в стані, так? І освіти. Ми знаємо, що щойно, ну, майже закінчується ремонт музею художнього нашого імені Верещагіна. Ми знаємо, що зараз складаються кошти, ремонтується обласний палац культури. Ми знаємо, скільки зроблено ремонтів в обласній науковій бібліотеці. Власне, проблем дуже-дуже багато. І краєзнавчий музей, і суднобудування музеї. І ми розуміємо проблему нагальну з російським театром, яким наша комісія дуже спірне питання щодо назви його, російський чи драматичний, але знаючи колектив, розуміючи, воно таке болісне, але як на мене, в нас є три театри, ляльковий, про який трошки забувають завжди, але він функціонує, це теж дуже плідно, дуже важко, ну, але вони розвиваються, багато нових фестивалів. Наш театр, ну, український, музичний, драматичний, але я б залишила музичний театр, драматичний театр і ляльковий театр. Це було б важливо, бо вони всі наші українські, вони всі наші миколаївські. Всі доповнюють один одного. Є глядачі, що одні те полюбляють, інші те полюбляють. Ну, деякі глядачі, я вам скажу, що взагалі полюбляють театр і ходять до театру. Тим більше в цьому році обидва театри відкрили свої сезони єврейськими п'єсами. Ну так, воно трошки символично співпало, так, але дуже цікаво. Скажу, що проблем багато. Багато в культурі, в освіті, ну, в цих отраслях, там немає, ну, случайних людей, там є люди, які є професіонали, які є фанати своєї справи, які більше чим займаються за покликом серця і душі, на мій погляд, бо дійсно галузі недофінансовуються, але за останні роки ми цю традицію трошечки ламаємо, ну, так, трошечки цифр, якщо дозволити, якщо обласна програма по розвитку культури два роки назад її фінансування складала там 300 тисяч 600, то в минулому році це вже 9 мільйонів, і це вже більш відчутно, і щось почалось рухатися, да, не одразу все виходить, не одразу планів набагато більше, ніж вирішується питань, але питання будемо вирішується намагатися, поступово, так. Боляче за підтримку спорту, за наших спортсменів, але дуже радію з того, що піднімаються питання,
оновлення матеріально-технічної бази, адже в нас дуже потужна спортивна область. У своїй групі ми більше 6 років займаємо перше місце, ну, по населенню, по перше місце станом по Україні, поряд із великими областями, з великим фінансуванням, такими як Київська, Дніпропетровська, ми займаємо 5-6 місце. Це дуже приємно, що наші спортсмени навіть на ентузіазмі з тим фінансуванням, бо це так по-іншому не назвеш, і олімпійці, і паралімпійці, і неолімпійські види спорту показують дуже-дуже вагомі результати, і гімн України дуже часто звучить у всіх країнах світу. Це не може не радувати. Так. Я дякую вам, пані Надії, що ви до нас завітали. Дякую за цікаву та корисну інформацію.